У порівнянні з 2017-м мешканців громад, які подали свої проєктні роботи на конкурси місцевого розвитку, цьогоріч побільшало майже втричі. Така ініціативність та успішне впровадження громадських ідей у життя посприяли появі щорічного обласного фестивалю реалізованих проєктів «Спроможна громада». Серед целей, головне, я би виділив, це демонстрація кращих практик місцевого розвитку та обмін досвідом, стимулювання до навчання проєктному менеджменту фахівців органів місцевого самоврядування та громадських активістів, і також привернення уваги широких кіл громадськості, засобів масової інформації до діяльності громад області. Беруть участь у фестивалі органи місцевого самоврядування Луганської області. Охочі спробувати свої сили на фестивалі мають надати основну інформацію про втілені проекти, стислий опис, ефективність, наслідки та інше. Розглядатимуть лише ті, які встигнуть реалізувати до 15 листопада. Не має ограничень количество проєктів, які може подати кожен учасник, сума проєктів і істочник фінансування. То есть здесь никаких ограничений нет. Информация о проектах подается в электронном виде. Есть в положении перечень того, что должно быть отражено в этой информации. Прием заявок осуществляется до 16 ноября. Обговорили на брифінгу й вибори в ОТГ, які відбудуться 23 грудня. Директор обласного центру розвитку місцевого самоврядування Ігор Агібалов зазначив, з 10 утворених громад вони пройдуть у 8. В первую очередь, самая большая громада – это Марковская, селищная объединенная территориальная громада, Марковский район, соответственно. Все 4 объединенные территориальные громады, которые сформированы в Старобельском районе, это Веселовская, Калмыковская, Подгоровская, Шульгинская, сельские объединенные территориальные громады. Одна громада в Сватовском районе, и мы очень рады, что разблокировалась ситуация по данному району в плане децентрализации. Это Коломыйчихская сельская объединенная территориальная громада и Станично-Луганский район. На выборах будут избираться головы и депутатские корпусы в Великочерниговскую и Красноталовскую сельские объединенные территориальные громады. У Нижньотепловській та Широкінській ОТГ виборів поки не буде. І це через те, що вони знаходяться близько до лінії розмежування. А ось у інших громадах активна підготовка вже триває. Мы эту работу начали уже месяц назад. Мы начали объезд всех громад с рассмотрением вопросов подготовки к первым сессиям, подготовки к реорганизации и еще некоторым вопросам, которые расскажут наши партнеры. Все это мы делаем опять-таки вот в партнерстве Ассоциация органов местного самоуправления, Агентство регионального развития, Ассоциация городов Украины. Після виборів формування громад продовжиться. Особливу увагу приділять міським ОТГ, Міловському, Попаснянському та Сватівському районам.